місто Енергодар Запорізької області. До обласного центру 120 кілометрів. Саме тут, на лівому березі Каховського водосховища, і знаходиться Запорізька АЕС. Найбільша атомна електростанція у Європі. І зараз вона в руках окупантів. Ну, я хочу чуть-чуть розбиратися. Що ж ви робите? На атомки таке устрої. Точку опори. Ага, вони ж сюди не будуть стріляти. От ми отсюди і будемо їх довбати. Тут слов немає. Загарбники окупували один із енергоблоків. Звідти ведуть обстріли по житлових кварталах. Днями після чергової атаки в місті зник інтернет. З перебоями працює телефонний зв'язок. В частині районів немає світла й води. Та найбільше люди бояться іншого. Коли обстрілювали Енергодар, полетіло і на територію от, теплової станції, от, і на територію атомної станції. Вони от ці от, не розірвавшися крилатки от, збирали. Через обстріли Запорізької АЕС у МАГАТЕ вже попередили про ймовірну ядерну загрозу. Засудив окупацію і Володимир Зеленський. Російський обстріл атомної станції є одним з найбільш небезпечних злочинів проти українців та усіх європейців. Проти права на життя кожної людини. Чомусь немає звіту і навіть просто повідомлення від Amnesty International про це. Дуже красномовне мовчання, яке ще раз вказує на маніпулятивну вибірковість цієї організації. І це далеко не перша і не основна претензія України до Amnesty International. Неабияке обурення викликав останній звіт організації, у якому звинуватили ЗСУ. Мовляв, наші солдати, відбиваючи російські атаки, завдають шкоди цивільному населенню, адже ховають військову техніку і склади з боєприпасами серед житлових кварталів. Така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою, між країною, яка сотнями і тисячами знищує цивільне населення, міста, території, цілі, і країною, яка відчайдушно захищається, рятуючи свій народ, рятуючи континент від цієї навали. Спочатку такі закиди в головному офісі Amnesty International відкидали, мовляв, не стають на захист жодної зі сторін. Очільниця організації Агнес Каламар навіть заявила про власну неупередженість. Натомість директорка українського офісу Оксана Покальчук на знак протесту зі змістом звіту звільнилася після 7 років роботи. А разом із нею ще кілька співробітників. Усе розтрощилося об стіну бюрократії та глухого мовного бар'єру. Справа не в англійській, а в тому, що якщо ти не живеш в Україні, в яку вдерлися окупанти та рвуть на шматки, тобі, напевно, не зрозуміти, що ж тут такого – засудити армію захисників. Розкритикувало Amnesty International і британське видання The Times. Там дійшли висновку, що організація зводить наклеп на жертв російської агресії. І тому заслуговує називатися рупором пропаганди режиму Путіна. Amnesty International цього тижня рішуче взялася за підрив довіри до себе. Колись шановна гуманітарна компанія нині демонструє сумну байдужість до пригноблення. Проявивши себе м'яко щодо злочину і фашизму, вона повинна піти зі сцени. Та йти зі сцени Amnesty International, схоже, не збираються. Натомість заявили, шкодують про завданий біль українцям. Але спростовувати, що ЗСУ наражають на небезпеку мирних жителів, не квапляться. Агресія проти нашої держави є нічим не спровокованою, загарбницькою і відверто терористичною. І якщо хтось робить звіт, в якому жертва і агресор нібито в чомусь однакові, якщо аналізуються якісь дані про жертву, а що робив агресор, в цей час ігноруються, то з цим не можна миритись. Примітно те, що скандальний звіт Amnesty International вийшов після атаки в Оленівці Донецької області. 9 липня російські найманці з ПВК «Вагнер» обстріляли 120-ту виправну колонію, де перебували українські військовополонені. Розвідка встановила, наказ надав особисто керівник організації Євген Пригожин, попередньо погодивши це з російською Міноборони. Внаслідок атаки загинули понад 50 наших бійців. Поранені отримали 130 людей. До слова, Amnesty International заангажовану позицію показує не вперше. Торік правозахисники відмовилися визнавати в'язнем сумління російського опозиціонера Олексія Навального. Але під шквалом критики рішення своє вони пізніше таки тоді скасували. Анна Басова, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».